Ірина, вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора, доброго здоров'я. Дякую, що знайшли час на розмову. Дмитре, прекрасна вишиванка у вас. Розкажіть, будь ласка, чи є в неї якась історія? Це з Тернопільської області. Мені подарувала свого часу на день народження співачка Наталя Бучинська. Я дуже люблю цю вишиванку. Вона мені лічить, мені здається. І взагалі я люблю красиві вишиванки. Вона вам більш ніж пасує. Бачите, от вам дарують вишиванки, а глава Бурятії Олексій Цидинов Дмитре на виставці в Улан-Удэ купив собі килим із портретом Путіна. Зараз ми покажемо це відео, щоб наші глядачі уявляли масштаби таких покупок, які на Росії відбуваються. Кремлівські пропагандисти навіть дізналися ціну цього виробу, скажімо так. Коштує він 8700 рублів, майже 4,5 тисяч гривень, а є й дорожчим, дорожчі варіанти. Знаєте, російський чиновник на запитання журналістів не відповів, не розкрив деталі, для чого він його купив і де подіне. Дмитре, у вас є відповідь на питання, для чого Цидинов купив цей килим? І як ви думаєте, де він його повісить чи постелить? Ну, вони там на Росії, більшість їх раби, генетичні раби. Це результат селекції такої, яка сталася на просторі Радянського Союзу за багато-багато років. Я думаю, що він купив цей килим, щоб показати Путіну, я свій, бачиш, я навіть килим з твоїм обличчям купив собі. Але мені здається, що він потайки хоче витирати ноги об цей килим. Тому що я думаю, що любові до Путіна зараз тим більше не може мати ніхто з чиновників. Вони крали гроші, вони обкрадали свої бюджети. Вони їздили по всіх країнах за кордон, вони мали будинки в Європі, вони мали там гроші, їхні коханки, дружини та діти лікувалися, вчилися за кордоном. Тепер завдяки Путіну вони цього не можуть робити. Тому я не думаю, що вони переповнені любов'ю до цього пацана, якщо можна назвати його пацаном. Я думаю, що вже навіть і це відповідник не підходить. Та знаєте, вони і зараз за кордоном, Дмитро. От пропагандист Соловйов закликає відправляти молодих на фронт, солдат, строковиків і всіх інших. А його син Даніло якось не поспішає віддавати борг Росії. Він виконує контракт в Лондоні в модельному агентстві. Там фотографується, якось теж, знаєте, не поспішає за велику родину свою воювати. А як ви думаєте, а Путіну взагалі не все одно купують оці чиновники? Які з Бурятії килими з ним чи ні? Мені здається, що він їх якось має на такому собі малому рахунку. Путіну, напевне, все одно, але я ж кажу, що вони раби. Генетичні раби, які хочуть показати своєму хазяїну, що дивись, ми любимо тебе, ми хочемо, щоб ти нами і далі над нами царював, і ти такий класний. А щодо Соловйова, це взагалі покидьок, це людина, яка очолює російський інформаційний спецназ. Це саме завдяки в лапках Соловйову та таким, як він, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч росіян прийшли до нас, на нашу землю, вбивати нас. Вони обдовбані були цим Соловйовим, Сіманьян, там, Скабєєвою, там їх багато таких негідників. І я думаю, що коли буде трибунал над Путіним, а він неодмінно буде, поруч з ним на одній лаві будуть сидіти і Соловйов, і Скабєєв, і інші. Гарно сядуть рядочком. А щодо пропаганди, Дмитре, днями я мала розмову з Тимуром Олевським, думаю, ви знаєте, оце журналіст, редактор Inside Russia, і знаєте, сказав він мені таку фразу, що оце все, про що ми зараз з вами говоримо, це результат тотального здичавіння російського суспільства. Відбувалося, каже Тимур, воно роками, очевидно. Але він говорить, що це виявилося лише російською проблемою, а не мало так бути. Мовляв, і українські медіа, і ми з вами, ми повинні були не вішати завісу, не віддалятися, ми повинні були теж щось робити і медійно, аби от такого не сталося. Мовляв, ми дистанціювалися від агресивного сусіда, а сусід визрівав, дичавів, і ми мали розуміти, що росіяни можуть на нас піти, ми мали якось вплинути на їхню громадську думку. Скажіть, будь ласка, або, бодай, я йому сказала, кажу, а як би ми могли врятувати тих, хто не хотів рятуватися? На що Тимур Олевський
Зеленський мені апелював, що ми могли би допомогти тим, хто всередині Росії міг би врятувати цих пересічних росіян. Як ви думаєте, це здичавіння дійсно було нашою проблемою теж, і як би ми могли її зарадити? Я думаю, це гарне запитання, але я думаю, що ми не могли допомогти їм нічим. Ви знаєте, ця селекція, в лапках, яка з ними відбувалася, це ж не просто так. Ну, уявіть собі, живуть люди, починається революція, 1917 рік. За нею громадянська війна. Під час громадянської війни брати де не брати. Гинуть мільйони людей. Це в країні, в якій вже загинуло на Першій світовій багато мільйонів. Потім починається колективізація, голодомор. Ну, 9 мільйонів людей, це ж не і не просто людей, це ж кращі, заможні, ті, хто могли і вміли працювати на землі, вони загинули. Потім що відбувалося? Потім, ну, це ж розкуркулення ще було. Філософські пароходи. Мільйони людей покинули Росію, поїхали по всіх світах, бо вони розуміли, що нічого з тієї Росії вже не буде. Потім 37-й рік. Це взагалі, ну, знищення свого народу, геноцид свого народу, коли, знов-таки, неблагонадійних, але найкращих людей просто вбивали, висилали до таборів концентраційних. А потім Друга світова війна, хто загинув? Знов-таки, десятки мільйонів. Першими гинули кращі, потім еміграція, потім ще. І результат ми маємо оцей російський народ. Я, до речі, не хочу сказати, що весь російський народ поганий, бо я ніколи не скажу на будь-який народ, що він поганий. Це неможливо. В кожному народі є свої покидьки, є свої генії. Але так сталося, що в російському народі переважна більшість ми бачимо покидьків, тобто людей, які цю війну провокували, які цю війну підживлювали, які радіють сьогодні цій війні, радіють, що вбивають українців, радіють, що бомби летять на наші міста і села, радіють, що в нас нема світла, води, інтернету, енергетики там тощо. Тобто сьогодні це, ми бачимо, що це дикий народ, який складається переважно з рабів, які терпляче дивляться, як їхні царі знущаються над сусідньою країною, яка не зробила їм нічого поганого. Це імперські, такі, знаєте, імперські фантомні болі в них. Вони дуже хочуть відновлення Радянського Союзу, хоча це неможливо. Історія перекреслить ці наміри, і це просто, ну, на голову не налізе. Як можна з'єднати нез'єднане. Але дикі люди. І я думаю, що єдиний шлях, щоб їх переконати, це перемога України за допомогою героїзму українських захисників і західної зброї. І в цьому напрямку ми зараз активно працюємо всі разом із нашими збройними силами і разом із західними партнерами. Дмитре, ви кажете, що вони радіють нашим смертям, і це факт. В усіх пабліках завжди вони рахують, чим більше ракет, тим їм, знаєте, їм щасливіше. Але вони, подивіться, вони ж не горюють і за своїми. Всі ми бачили з вами останніми днями ці ролики з цими шубами, де вдови, матері, вони радіють шубам, яких в них забрали, вочевидь. Ну, це ми не можемо перевірити, але забрали, не важливо. Вони радіють шубам і ладам за вбитих своїх же чоловіків, синів. Їм все одно. При цьому от Матеуш Моровецький, прем'єр-міністр Польщі, він, напевно, більш оптимістичний, ніж ми з вами, каже, що депутінізацію, яку треба провести, зможуть зробити самі росіяни. Дмитре, які росіяни зможуть її зробити? Ті, які радіють шубам? Ні, він не розуміє росіян. Росіяни не зможуть зробити ніякої депутінізації. Лише Україна ціною своєї перемоги над цим фашистським режимом зможе зробити депутінізацію. І взагалі мене нещодавно питали, а що таке перемога України? Це дуже слушне запитання, до речі. А як ви уявляєте собі перемогу України? Я сказав, що перемога України – це безсумнівно повернення на кордони зразка 91-го року, а ще деімперіалізація, денацифікація і демілітаризація
нацистської Росії. В Росії взагалі треба забрати ядерну зброю, тому що шимпанзе з гранатою – це для світу небезпечно, ми це побачили. Це повинна бути країна, яка повинна розвиватися згідно з своїм внеском в світову науку, в світовий рівень життя. А то знаєте, що сталося? В них багато нафти, багато газу і, відповідно, багато грошей за нафту і газ, які вони продавали в Європу. І за ці гроші вони створювали армію, мілітаризовувалися для того, щоб нападати. Вони інакше не можуть. Але жодного внеску в світову науку, в світові, там, знаєте, якісь досягнення, жодного внеску нема. Вони хотіли так. Ми будемо за ці гроші, які нам Захід сплачує за нафту і газ, ми будемо мати увесь Захід, будемо користуватися всіма надбаннями Заходу і будемо їх ще мати на увазі. Але так не вийде. Вже час скінчився, і я думаю, що ми побачимо це падіння цього ганебного проклятущого режиму, ми побачимо на власні очі. Бо росіяни, Дмитре, вони не вміють будувати і створювати, вони вміють тільки руйнувати. До речі, да. От про ті шляхи, що мається зробитися з Росією, скажімо так, сказав сьогодні і Олексій Данілов, дуже схоже до вас, секретар Ради національної безпеки і оборони. З вашого дозволу, давайте послухаємо його невелику цитату і маю до вас ще одне питання. Гарантії безпеки, десубєктивізація Росії як державного утворення, деколонізація території, денуклеаризація і депутінізація населення. Виходячи з вище викладеного, Україна має привчати світ до думки, що Росія не має зберегтися в тих межах і в тому стані, в якому вона зараз існує. Вона має бути трансформована у такий спосіб, аби назавжди зник ризик відродження російських хапальних інстинктів і рефлексій, притаманних серійним гвалтівникам і рецидивістам зі сталим синдромом неповноцінності. Враховуючи негативний історичний досвід, є небезпека, що через певний час Росія знову повернеться у старе криваве стіло. Тому процес має бути набагато глибшим і складнішим, з результатами, які дають гарантії високої надійності. Це може бути тільки розпад фейк-федерації, її фрагментація. Тільки після завершення повного циклу спочатку зовнішньої, а потім внутрішньої деколонізації, формування ряду незалежних територіальних утворень, Росія перестане бути загрозою людству. Подія нетривіальна і безпрецедентна за своїм масштабом і характером, але цього не потрібно боятися. Цього не... Блискуче. Теж про що ми з вами розмовляли зараз? Що хочу спитати, цього не треба боятися, каже Данілов. Каже він це тій Європі, про яку ви згадали, яка дійсно, ну теж, скажімо правду, накачувала Росію грошима за її ресурси упродовж тривалого часу. В чому, Дмитре, криється оцей острах Європи станом на сьогодні? Ви знаєте, я думаю, що в Європі вже нема остраху, тому що вони чого побоювалися, навіть боялися. То, що Росія буде свою ядерну зброю кидати на Україну, а може й на них. Зараз вони чітко зрозуміли, що ніякої ядерної зброї ніхто кидати не буде. Взагалі невідомо, чи вона в Росії є, тому що нових якихось розробок ядерної зброї нема. Все, що в них є, це радянські зразки. А радянські зразки треба там забезпечувати життєдієвість цих зразків. І вони розраховані на певний час. Тобто спеціалісти зараз кажуть мені, що вони не впевнені в тому, що ядерна зброя Росії спроможна злетіти взагалі кудись. Це перше. Чого ще може боятися Захід? Та нічого. Просто Захід переповнений російською агентурою. І російська агентура втовкмачувала людям через лідерів там думок громадських, через політиків, що треба з Росією дружити, Росію не треба гнівити, Росія така рівна з нами Україна, треба якось жити в мирі з нею. Це помилка, величезна помилка. Я, до речі, мушу зазначити, що Росія витрачала великі нафтогазові долари, гроші на підкуп агентури в усьому світі. І коли ми бачили перед повномасштабним вторгненням, як керівні пости
в нафтогазовій структурі Росії обіймають такі люди, як колишній канцлер Федеративної Республіки Німеччини Шрьодер або колишній прем'єр-міністр Франції Франсуа Фійон. Ну, вибачте, ну це прямий підкуп. Ну про що тут казати? Ми бачимо цю вісь цих лідерів: Зєман, Орбан, Додон, колишній керівник, президент Молдови, та їх дуже багато. Що казати про них, якщо в нас, в своїй хаті, в Україні, переважна більшість, я про це кажу відкрито, переважна більшість вищих керівників держави була агентурою Російської Федерації. Майже всі голови адміністрації президента, декілька президентів, ну, певен в цьому, прем'єр-міністри деякі, майже всі голови Служби безпеки України, міністри оборони багато, міністри, депутати, олігархи, лідери думок. Тут суцільна була російська агентура, і я вам скажу більше того, я певен, що вона ще є, не так, як була, але є, і я дуже сподіваюся на те, що Служба безпеки України, яка зараз відмінно, на мій погляд, працює, знешкодить цю злочинну організацію на території України. О, ми теж на це дуже сподіваємося. Ну, дійсно, Служба безпеки вже, як Служба Божа, діє активно. Дмитре, ви згадали про Молдову, і от саме зараз в Молдові ми бачимо, ну, таку собі хвилю очищення від сепаратистів, просто бій їм фактично оголосили. Як ви думаєте, про що це сигналізує, і чи дійсно там прокинулися і почнуть оце очищення від проросійських настроїв? І чи може така тенденція далі покрокувати по тих країнах, про які ви згадали? Це символізує те, що Молдова прокидається. В Молдові великий загін, величезний загін не просто російської агентури, там величезний загін симпатиків Росії. Майже не пів населення, ну, просто любить Росію. І я думаю, що в Молдові сьогодні історичний шанс є, який вона повинна використати. Тому що коли кращі сини України і доньки України сьогодні б'ють фашистів, російських фашистів, Молдова повинна пам'ятати, що всередині Молдови є злочинне угруповання під назвою так звана Молдовська, як вона, Придністровська республіка. Так, Придністров'я. Це таке ж утворення незаконне, як так звана ДНР чи ЛНР. Там стоїть 14-та армія Росії. І я кажу про це не вперше, я звертався до президента Санду. Якщо б президент Санду попросила б сьогодні президента Зеленського допомогти вигнати цю 14-ту армію з Молдови, знешкодити цю 14-ту армію, щоб Молдова була невід'ємною, щоб Молдова була єдиною, я думаю, що Україна мала б згодитися на це, тому що наявність 14-ї армії на кордонах з Україною відволікає наших хлопців від виконання завдань десь на Донбасі. Уявімо собі, що Молдова – дружня країна, в якій нема цієї Придністровської Молдавської республіки. Ну і все, ми можемо не тримати на кордонах стільки наших вояків. Це геополітичне питання, я думаю, якщо Майя Санду не буде боятися Росію, якщо Румунія допоможе, блок НАТО, то все може бути. Ну, от, Дмитре, говорячи про кордони, у нас, да, якось звідусіль такі сусіди, Бог послав, те саме і Білорусі, ми бачимо. До речі, от бачила те ваше інтерв'ю, де вас питали, що для вас перемога, саме ви давали білоруським журналістам. І вони теж, до слова, говорили, що українці, як ніби, не до кінця знають білорусів, не розуміють. Як ви думаєте, що звідти? Чи чекати нам чогось все-таки звідти, бо загрозу ми не відкидаємо? І чому білоруси думають, що ми їх не розуміємо? Ну, ми ж розуміємо, що це все одно не так росіяни, в них навіть мозок не так прогірклий від пропаганди. Ні, білоруси не росіяни, я взагалі дуже люблю білорусів. В мене до них єдина претензія є, що вони не дотиснули Лукашенка в 20-му році. Тому що якщо б вони це зробили, ми б сьогодні не мали такий кордон з Білорусію, звідки виходить загроза. Що я думаю? Логіка підказує, що білоруська армія не піде в Україну, і з Білорусі, напевне, не підуть на нас російські війська, тому що вони розуміють, що тут вже такі мури побудовані, що їм сюди не дійти. Але
Я завжди тримаю в голові, що Білорусь, кордон з Білорусю – це загроза, потенційна загроза для України. І ми зможемо заспокоїтися лише, коли буде повалений режим Путіна і коли ми погонимо війська фашистської Росії туди, звідки вони до нас прийшли.